Добрий день, мої маленькі друзі! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема нашого уроку – материки та океани на географічній карті. Подумай, будь ласка, що таке географічна карта? Як на ній позначають земну поверхню? А що зображено на фізичній карті півкуль? На фізичній карті півкуль зображено материки й океани. Материки – це великі ділянки суходолу, з усіх сторін оточені водою. На Землі є 6 материків – Євразія, Африка, Північна Америка, Південна Америка, Австралія та Антарктида. Найбільший материк – Євразія. Він складається з двох частин світу – Європи та Азії. Умовна межа між Європою та Азією проходить по Уральських горах. Другим за площею материком є Африка. Третім – Північна Америка, далі – Південна Америка та Антарктида. Найменший материк на Землі називається Австралія. На Землі є значно менші за материки ділянки суходолу. З усіх боків оточені водою. Вони називаються острови. Найбільший острів на Землі – Гренландія. Він розташований на півночі західної півкулі, і його більша частина вкрита кригою. Знайди і покажи на фізичній карті півкуль на форзаці першому материки. Визнач, у яких півкулях Землі вони розташовані. Користуючись умовними знаками, опиши поверхню материка. Подумай, що таке світовий океан? Що таке світовий океан? Та з яких? Лише одна третина земної поверхні – це материки. Решта – це величезні океанічні простори, які називаються Світовий океан. Світовий океан – це водна поверхня Землі, яка омиває всі материки та острови. Світовий океан розділений материками на частини, які називають океанами. Океани – це великі частини водного простору Світового океану. На Землі існує 5 океанів – Тихий, Атлантичний, Індійський, Північний льодовитий та Південний океани. Можете поглянути зараз площу цих океанів. Ось такій цікавій нашій схемі-діаграмі. Найбільший і найглибший – Тихий океан. Він займає майже половину площі всього світового океану. Атлантичний океан менший і не такий глибокий, як Тихий. Індійський та Південний океани ще менші. Найбільше море є в Тихому океані. Тут розташовані найбільші у світі моря. Північний льодовитий океан
вважається найменшим за розмірами та найменш глибоким з усіх океанів. У місцях, де океан вдається в сушу, утворюються моря. Море – це частинка океану, яка має з ним зв'язок. Найбільшим за площею в Тихому океані є Філіппінське море. Воно розташоване між островами на півдні Східної півкулі. Вода в океанах і морях солона. В одному літрі океанічної води розчинено приблизно 35 грамів солей. Найменш солоним є Північний льодовитий океан. Будь ласка, знайди і покажи на фізичній карті півкуль на форзаці першому океани. Визнач, у яких півкулях Землі вони розташовані. На Землі є 6 материків. Згадуємо, це Євразія, Африка, Північна Америка, Південна Америка, Австралія і Антарктида. Материки омивають 5 океанів – Тихий, Атлантичний, Індійський, Північний льодовитий та Південний океани. Ваше завдання – на контурній карті нанести назви материків та назви океанів. Зупиніть відео та нанесіть на контурну карту назви півкуль, на карту півкуль назви материків і океанів. Розглядаємо, яким чином виконувати це завдання. Нам потрібна контурна карта півкуль, фізична карта півкуль. Користуючись фізичною картою півкуль, підпиши на контурній карті півкуль назви материків. Написи назв материків роблять великими друкованими літерами в центральній частині материка. Користуючись фізичною картою півкуль, підпиши на контурній карті півкуль назви океанів. Написи назв океанів роблять великими друкованими літерами в центральній частині океану. Продовжуємо. У місцях, де океан вдається в сушу, пам'ятаємо, утворюється, звичайно, море. А море – це в нас частинка океану, яка має з ним зв'язок. Будь ласка, дайте відповіді на питання. Що таке материк? Пригадай, скільки материків є на Землі? Правильно, їх 6. Назви їх і покажи на фізичній карті півкуль. Це в нас Євразія, Африка, Австралія, Південна Америка, Північна Америка та Антарктида. Наступне. Який материк складається з двох частин світу? Назви і покажи межу між ними. Молодці! Це в нас Євразія. Вона складається з Європи та Азії. А що ж буде їхньою межею? Частин цих двох. Правильно, будуть Уральські гори. Дякую за увагу! Молодці!